Вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Одразу прошу вас підписатися і поставити вподобайку, бо буде дуже красиво. Яка асоціація у вас виникає при вигляді вази з квітами у кімнаті, в яку ви заходите? Для мене це затишок, піклування та любов. Значить, що купуючи квіти додому, я піклуюсь про себе і своїх рідних. Сьогодні я вам розкажу про свою колекцію ваз і покажу, як заповнюю вази квітами, розставляю їх по своїх кімнатах і як це все красиво виглядає. Я не флорист, просто дуже люблю квіти, просто схиблена на них і на вазах також, тому думаю, вам буде цікаво подивитися на мою колекцію. І ще поділюсь кількома порадами, з чого можна робити вази. Я веду блог в Instagram, де надихаю красиво жити. Від декору дому та доглядом за садом і лісом, до ремонту наших об'єктів та огляду красивих місць. Підписуйтесь і отримуйте щоденне натхнення. Ось такою вийшла моя колекція ваз, яку я збирала кілька років. Здебільшого тут представлені бренди Zara Home і H&M Home. Як бачите, тут немає прозорих, простих форм зі скла. Я збираю вази цікавих форм, текстур, різних розмірів, цікавих кольорів, наприклад, зі старого кераміка, чи скло не просто прозоре, а з бульбашками. Або матові текстури, чи такі ребристі, чи з металу, або цікавих форм, ось, наприклад, чи цікавий візерунок, або цікава форма зі старого кераміка. Ось, наприклад, така ваза з ніжкою видовженою, яка надає гарної елегантної форми. Або такий горщик або ваза з об'ємними бульбашками. Або у формі глечика з ручкою. Ця ваза була з простого скла, якось, наприклад, оця. Але в Пінтересті я знайшла цікавий лайфхак, як надати скляній вазі цікаву текстуру. І зробила це власноруч. Відео, як я це робила, вставлю вам, щоб ви теж подивилися. В магазині для художників я купила ґрунт і фарбу акрилову. Вазу покрила спочатку ґрунтом, дала йому висохнути, а далі у фарбу додала ложку соди, яка тепер стала текстурною і повітряною завдяки соді.
змішала пісок з землею, це найцікавіший елемент, нанесла фарбу на вазу. А далі руками нанесла цей пісок з землею, натерла, поки фарба ще мокра, і дала висохнути. Ось такий результат. Цих малюток показати забула вам, але ось такі ще маленькі вази я маю. Вчора я була на місцевій фермі, де вирощують сезонні квіти, наприклад, жоржини і ось цей прекрасний амарант. Також купувала на базарчику квіти, а це власноруч вирощені мною, жоржина в горщику. Також можливо виростити для себе такий букет. Є сезонні квіти в місцевих фермерів чи на місцевих базарчиках. Можна собі купувати їх за досить дешевою ціною, ніж імпортні привозні. Тому я купую їх у великій кількості різних кольорів, відтінків. Це насолода для очей. І тому маю чим заповнити свою велику колекцію ваз і надати затишку в кожній кімнаті. Для вас можуть бути як іглечики, як і келих, ось,
або підсвічники з використаних свічок. Ось це, наприклад, моя майбутня ваза. Оцю я вже використовую як вазу, мені дуже подобається її форма. І ось це. Тут ще є свічка, але в майбутньому це також маленька ваза. Хочу зробити вам подарунок. Якщо ви залишите коментар під цим відео, будете підписані на мій YouTube-канал Quiet Living, то за тиждень часу я оберу одного переможця і подарую або свій журнал, або цю книжку про мистецтво затишку. Чому або? Тому що хтось з вас вже може придбав мій журнал на сторінці в Instagram. Тому я подарую цю книжку. Або оберете, що захочете. Вдома у мене завжди знайдуться букети сухих квітів. Я їх купую на базарчиках в липні, в серпні, або збираю в своєму саду, наприклад, гортензію, міскантус чи лаванду. Це засушений артишок. У санвузлі у мене також є букет квітів. Знову приїхали квіти з місцевої фарми і я почала формувати букетики в різні вази. Для мене це медитація, відчуття краси. Зірвала в саду на початку вересня, доповнила її амарантом і вийшла така композиція без води, яка збереже свій колір кілька місяців і буде красиво виглядати. І ще один амарант просто у вазі. Така цікава форма вийшла. Квіти не мають бути розкішю, а швидше буденною звичкою купувати оберемок квітів разом з продуктами. В Європі в супермаркетах продають готові букетики to go за 3-5 євро. І якщо привчити себе купувати квіти додому як щось належне, то у вас вдома завжди буде маленьке свято.
Я, наприклад, люблю купувати різні квіти, тицею пальцем на кілька різновидів і вдома складаю букет. Маленька красива звичка, спробуйте і ви! Ще я маю квіти на папері. Вирізала красиві картинки з журналу, вставила їх у фоторамку і повішала у ванні. Вам за перегляд цього відео. Сподіваюся, я вас надихнула на квіти вдома, на покупку якихось цікавих ваз, прикрашання їх квітами і прикрашання кімнат квітами. Не обов'язково живими, можуть бути сухоцвіти або декоративні трави. І вони необхідні для створення атмосфери затишку вдома. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку, якщо ще не поставили. І до зустрічі! Напишіть в коментарі, чи є у вас колекція ваз, чи любите ви також квіти вдома живі, чи любите ви також квіти вдома живі, чи купуєте їх часто, чи ні. Чи, можливо, після цього відео ви підете, купите собі оберемок квітів на місцевому базарчику, поставите у вазу і також прикрасите світ їм.